Трагедія у Волновасі засвідчила небезпеку, яку становить конфлікт. Цей конфлікт для всієї Європи. Його не усунуто, так заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер в інтерв'ю газеті «Ганноверіше Альгемайне Цайтунг». Тому ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, аби конфлікт не переріс у масштабне воєнне протистояння. Це складно та альтернативи немає, додав він. Штайнмайер вбачає труднощі в тому, що переговори ведуться одночасно про кілька моментів: створення лінії припинення вогню, виведення важких озброєнь та іноземних бойовиків, доступ для гуманітарної допомоги та обмін полоненими. Вирішити конфлікт можна тільки за наявності серйозних зусиль з обох сторін задля стійкого припинення вогню, що відкриває можливість для політичного вирішення, вважає глава німецького МЗС.